Доброго дня, ми з України. Сьогодні будемо проводити осіннє оприскування саду. Вже не перше, вже вдруге я буду проводити. Остання обробка була 21 день назад. І це буде остання обробка в цьому сезоні. Зараз покажу, чим ми будемо обробляти. Препарат, який я буду сьогодні використовувати, ось такий. Брунька. Це препарат українського виробника. Він включає в себе три функції: і інсектицидний, і акарицидну дію, і фунгіцидну. Тобто і від комах, і від кліщів, і від захворювань. Фунгіцид – це від захворювань. Ось такі ви бачите складові цього препарату. Використовується він 20 мл на 10 літрів води. Оприскувати я буду як хвойні рослини, так і розарій, і навіть полуницю. Все, вже перевірена дія цього препарату. Ним можна користуватися кожні 21 день, а взагалі дуже сильний препарат, це системний препарат. І краще його використовувати два рази на рік. Коли? Навесні, ранньою весною і восени. Чим мені подобається цей препарат? Що він діє при досить низьких температурах. Його можна використовувати, зараз поглянемо, від плюс 5 до плюс 20. Так, дивимося. Ось способи та строки застосування препарату. Період захисної дії 14-21 день. Не забуваємо, що коли користуємось системними препаратами та й будь-якими препаратами, не забуваємо одягати рукавички. Бажано під низ одягати ще і латексні, для того, щоб ці покриті, звісно, але резинові рукавички краще одягати, а також не дихати цим препаратом і одягати маску. Здоров'я завжди важніше. Що ми будемо робити? Ми відкриємо ось цю пляшечку. І я зразу розводжу в маленькій тарі. Ось приготувала таку маленьку баночку. І вже потім вилью 10 літрів в оприскувач. Акумуляторний оприскувач. Дуже зручно, хто не пробував ще користуватися. А користується ручними оприскувачами, раджу. Швидко, зручно. Не треба нічого качати. На кнопочку нажав і оприскуєш. Так, вилили препарат. Ось так у мене паличка така. Розмішаємо. Ось такого червоного кольору красивого. Все, він добре розчиняється у воді. І вильємо в оприскувач. Налили в оприскувач 10 літрів води. Тепер будемо тільки виливати препарат. Зручно. Тут є сіточка в оприскувачі, щоб не забувався. Ручка, щоб не забувались всі трубки. І все. Закрутили. Розмішали. Все. Розчин готовий. Тепер підемо з вами. Покажу, як оприскати дерева системним препаратом. І нагадую, важливо захистити себе від дії таких препаратів. Вони дуже шкідливі. Так, ось прийшли, ми будемо оприскувати
Ось такі туйки. Туйок в нас багато. Близько 40 штук буде. Хочемо от таку, такий живий заборчик, щоб виріс. А отже, за ними потрібно доглядати. Є трошки більші, трошки менші. Вже туйки замульчовані корою, щоб їм було добре, тепло, щоб вони не промерзли, щоб не так швидко випаровувалося все з хвої, щоб вона була зелененька. Так, отак, добре. Тож, поїхали. Так, що у нас тут? Вмикаємо. Вмикаємо. Акумулятор завівся. Тут зручна телескопічна ручка. Я не ношу його за собою. Я поставила і пішла обробляти. Ось так проведемо обробку і кущів роз. Це ґрунтопокривна роза. І спірейки в нас тут, а геть молодесенькі, їх обробимо ось так чудово. Я беру в руки і переходжу, тому що і туйки ми обробили, і барбариси ми обробимо. Оранж Тауер барбарис, ось так він змінив колір, вже змінює на такі червоні, помаранчеві листочки. І очітки гарненькі. Чесно кажучи, я не помічала, щоб вони чимось хворіли, або хтось на них нападав, хтось їх полюбляв, але для профілактики завжди оброблюю, щоб кущі були гарненькі, і щоб ніхто в них не селився і не прибігав на інші, тому що поряд знаходяться рози. І лаванда, і туйки Міріам, тому захищаю обов'язково весь сад. Трішки розвалився кущ, тому що я відкопувала від нього частину. Ну нічого, він набере свою масу в наступному сезоні. Все буде добре, тому що я використовувала свої очітки на іншій новоствореній галявині. А ці кущі наберуть своєї маси ще. Раз у декілька років, раз на 3-4 роки, все одно очітки потрібно ділити. Тому що вони дуже загущуються, тоді новим паросткам не вистачає місця і вони перестають так гарно квітнути. Нагадаю, в нас зараз листопад місяць, от такі чудові квіти утворив очіток.
Рози в нас ще доквітають. Я їх ще не обрізала. Вже потрібно було, але рука не піднімається. Це остання краса. У нас в цьому році тепло, початок листопада, а рози продовжують квітнути. Бризкаємо і блюкарпет, ось такий горизонтальний ялівець, і пройдемося по хризантемам, і навіть у нас тут піон, мінджуліп, ялівець, ось так, хризантеми. І рододендрони наші готові. Не забуваємо також захистити на зиму. Все, підемо на полуницю. Зараз ще оприскаємо. Раніше була проведена обрізка. Прибрана мульча. Це вже листочки насипались. Ось такого персика. Персик теж був оброблений раніше, тому листячко здорове. Нехай вже присипає нам полуничку. Це буде така біологічна наша мульча. Ось побачимо здорові кущики. Було прибране все хворе листя. І зараз пройдемо теж брунькою, для того, щоб в наступному році в нас була непошкоджена полуниця. Нагадую, зараз початок листопада, але на дворі у нас плюс 12-13 градусів, і це саме пора проводити обробку. Хочу ще додати, що це була остання обробка в цьому сезоні. Брунькою я також обробила і плодовий сад, і он ті яблуньки за двором теж обробили, і всі ялівці. Любі друзі, не забуваємо ставити вподобайку, кому сподобалось, підписуємо, чекаємо цікаву інформацію в наступних випусках. А в мене на сьогодні все. Цілую, люблю, бувайте, все буде Україна!